На подвір'ї школи збираються люди. Після деокупації населених пунктів, що неподалік, та визволення Херсона, тут проживає близько 60 сімей. Коли село обстрілювали, жителів було у кілька разів менше. Околицями населеного пункту простягалась лінія оборони українських військ. Окупанти гатили і по бійцям Збройних сил України, і по мирному населенню. Світла та газу тут немає ще з весни. Такий вигляд має газорозподільчий вузол зараз. Електропідстанція в такому ж стані. Раніше воду місцеві качали зі свердловин, але без світла насоси не працюють. Пані Неля показує, що залишилось від будинку через обстріл. Зараз вона з сім'єю вимушена жити в підсобному приміщенні. Їсти готують на газовій плиті, яка живиться від балону. Обігріваються звичайною дров'яною пічкою. Там була спальня, тут у нас була як гостьова, там була зал. Там спальня ще одна була. О. А там йдемо, ти побачите, що там в той хаті. Там отакий самий тут робилося. Тільки що я повитягувала це все. Оцю гляньте, це я кам'яка. На іншій стороні вулиці жив Микола. Зараз чоловік з дружиною переїхав у сусіднє село до батьків. Виданим місцевою владою брезентом залатав дах. В понівечену будівлю вимушений пробиратися крізь вікно. Прилетіло в сентябрі місяці останній раз. До цього хата, в принципі, стояла ціла. Були побиті вікна, приїхали, вікна залатали. В сентябрі місяці приїхали, останній раз це все розбило. Громада видала нам брезенти, залатали кришу, ну, на зиму. А далі будемо як-то відбудовувати. В селі роздавали ремонтні будівельні набори. Але оскільки люди повертаються сюди поступово, то на всіх одразу не вистачило. Так, вже 90 чоловік отримало ремонтні комплекти. У нас зараз 60 заяв і 100 штук в нас, тобто, вже лежить на складі. То на 40 комплектів це тих, яких наперед лежить, що людина прийде сьогодні чи завтра, напише заяву. У нас є 40 комплектів, яких можна видати зараз на даний момент без тих заяв. Також людям роздавали буржуйки та дрова. Віталій не виїжджав з села, адаптувався до умов, які склались. Чоловік розповідає, як живе без світла та газу, де бере воду. Ну, тікати нема куди. От кого тікати? То залишився, так що він і перебув. Обходжуся своїми силами, дідівськими методами. Свічки, каганці, вода. Басейна запасся трохи, ну, то вистачає. Є буржуйка і балон, сусід привіз, газовий балон заправив, то готую на балоні, а розігріваю вже на буржуйки. Всього в Галицинівській громаді близько 10 тисяч жителів. Частина з них виїхала, частина повернулась. Декілька прифронтових сіл знаходились під постійними обстрілами. Через великий об'єм роботи відновити електро- та газопостачання всім одночасно неможливо, говорить голова Галицинівської громади Іван Назар. РЕС і газ зробили обстеження цій всій ситуації. Заказані, замовлені подстанція електрична і замовлена ГРП, ШРП замовлена. В найближчому майбутньому воно це буде встановлено і зробиться світло по воді, по електричному і по газовому постачанню. Це не робиться швидко. Сьогодні на сьогодні, я вже об'ясняв, сьогодні на сьогодні не піде, не вийде. Сьогодні на сьогодні у нас йде війна. Зараз стоїть питання на те, щоб зберегти те, що ми маємо. На зборах вирішили організувати подібний захід за тиждень, аби обговорити, чи є зрушення у ситуації з відновленням комунікацій. Олександр Гордієнко, Євген Мінаков, Суспільне, новини Миколаївщина.